Пані та панове, розпочалась у нас, вірніше, зустріч між колективами Легіон та Golden Hurricane Division Challenge. Склад команди Легіон: Олександр Дідковський, номер 18, Антон Командиров, номер 31, Юрій Кравченко, номер 9, Денис Лещенко, номер 61, Олександр Панченко, номер 8, Владислав Радченко, номер 7, Владислав Таран, 10 номер, та Владислав Науменко, номер 11. Склад команди Golden Hurricane: Ахмед Аббас, 14 номер, Дмитро То, номер 15, Рауф Албузайді, 9 номер, Алі Алік, без номеру, Алі Зіадь, без номеру, Хайдар Ісхан, без номеру, та Фаєс Чар, номер 3. Такими складами прибули у нас колективи. Такими складами команди прибули на даний поєдинок. Ну і зараз давайте подивимось, хто і як себе почуває безпосередньо у дивізіоні. У Легіону справи йдуть так собі. Дві перемоги, одна поразка, три поразки, 7 залікових балів. В разі перемоги над Golden Hurricane, ну, я чомусь схиляюся, що саме таке буде, у них буде 10 балів, і вони піднімаються на 5-те місце. Стосовно безпосередньо Golden Hurricane. Стосовно Golden Hurricane, то це в разі перемоги у них буде 6 балів, з 10-го піднімуться на 9-те, можливо, на 8-ме, на 7-ме, в залежності від різниці забитих, пропущених. Тарану не вдалось. Кравченко ліворуч. Кравченко. Таран, Тобі Крав, ні, аут. Аут. Закидання вперед на Панченка. Панченку, ні, переграти свого опонента не зумів. Аут? Ні? Ні, видріпали, ні, там фул. Фул в атаці, як я розумію, зі сторони Легіону. А Легіон виходить вперед. Ось так от 1-0. Легіон виходить вперед. То перехоплення, Лещенко перший. Хорошо, мало, водіть,
Хомаров. Перепрошую, командиру. Праворуч. Знову командиру. 5 хвилин пройшло. Ні, тут передача не пройшла. Радченко. Турон, Турон. І в свого влучання. Командиру. Командиров. І удар від тарана. 2-0 стає рахунок. Ванул Легіон виходить вперед. На 7 минуті встречі з передачі Антона Командірова. Гол забиває Владислав Тара. Що становиться 2-0 для команди Легіон. Командиров. Фол. На 7-й минуті встречі Антон Командиров получає жовту карточку. Первый командный гол Легион. Кто? Аут. Можно обыграть, не удалось. Ахмед. І Лещенко перший на мічі. Праворуч. Командиров. Там боротьба. Аут. Лещенко. Командиров. В центр. Ахмед. Непогано розібрався. Обіграв командирова Лещенко на місці. Радченко. І це удар у двері. Радченко праворуч. Перепрошую, Кравченко. Пас центр не пройшло то. Назад. Дідковський. Давайте. Кравченко. Задалеко м'яч відпустив. Жовта картка для Тарана за неправильну заміну. Таран. Радченко. Кравченко. Радченко віддавав на Тарана. Второй командный пол Легион. Непогано. І повз ворота. Аут. Перший не аут, удар від воріт. 10 хвилин.
залишається до завершення першого тайму. 2-0 така, така що поки що перевага Легіону. Леворуч. І тут Лещенко, знову Лещенко. Я зараз вийду в середину, смотри мене. Я ж тебе буду на тебе грати. Таран. Ахмед. Дідковський. Фол. Фол зі сторони Легіону. Таран. Таран. Таран прочитали цю передачу. Ліворуч Радченко. Фаєз, подивіться, як пройшов. Пале пробив повз ворота. То вище воріт. Командиру. Пас назад на голкіпера. Радченко. То. Проти командирова. Аут. Зайди. Пройшла передача. Ахмедні Лещенко. Панченко не пройшла передача, буде удар. Радченко завадив. Радченко. Фол. Фол зі сторони Golden Hurricane. Праворуч. Нічого, ну зараз прожали Golden Hurricane, Легіон. До своїх воріт, Панченко. В центр. Фаєз, подивіться, Лещенко. Ну ось так от перестали просто один момент бігти гравці Легіону. Лещенко. Командиров. Альбу зайди, аут. Тайм-аут для Легіону.
то Лещенко зреагував. Лещенко. Командиру. Не пройшла передача знову. Фол. Штрафний удар. Командиров. Командиров заблоковано. Праворуч. Командиров. Аут. Четвертый командный пол Golden Hurricanes. Радченко. 3-0 стає рахунок. Денис Лещенко говорив правду. Ви, можливо, не чули, але я чув. На 20-й минуті зустрічі Владислав Радченко робить счет 3-0 в пользу команди Легіон. 3-0, пані та панове, як на мене, хороша. Знову закидання. П'ятий командний пол. Седьмий номер гол. Время, Олег. 4-0, пані та панове. З таким рахунком у нас завершується перший тайм.
Пані та панове, розпочався другий тайм зустрічі між колективами Легіон та Голден Харікейн. І Легіон. Попроси 5. Може просити 5. Там ніхто не може просити, може на такий все. Удар, пані та панове, це 5-0. А 5-0, ну це схоже на розгром. Схоже на розгром. Пас-центр. Закидання на Панченка. Альбу зайди. Праворуч, буде удар. І скидання можна пробити. Скидання в центр. Ахмед. Таран на Ахмеда. Лещенко. На Тарана. Праворуч. Аут. Праворуч, Хайдер. Скидання. Аут. Кутовий. Кутовий для Голден Харікейн. Удар повз ворота. Передача ліворуч. Є Командиров. Рахунок стає 6-0. Все перетворилось у гру на одні ворота, буквально, в гру одні ворота. Ліворуч. Аут. Ахмед. Хто? Дідковський. Угал. Факуров.
Кутовий. Що можна сказати? Ну, причини поразки і взагалі такої гри від Golden Hurricane. Ну, на мою думку, перш за все, це якби просто... Не знаю, це, напевно, якась індивідуальна гра. Тобто, хлопці не грають в командну гру, хлопці грають в індивідуальну гру. Панченко, передача ліворуч на Радченка. Радченко розвертається, Радченко праворуч. Панченко, Радченко. І... Радченко. Панченко не вдалося пробити. Дарій Доріт. Альбу зайди. Лещенко. Назад. Таран. Командиров. Назад. Лещенко. Ахмед. То пробиває. Ау. Знову аут. Фаєз. Фаєз повз ворота. Лещенко ліворуч. Таран. Таран віддає на Командирова. Лещенко. Закидання на Тарана. Радченко. Радченко. Ні, то. То проходить свого опонента. І вище воріт. Вилітає цей м'яч. Ахмед. Ахмед набирає швидкість. Ахмед віддає праворуч на то. То. Не вдалося. Не вдалося пробити знову. Альбу зайді. Альбу зайді. Пробити, пробив повз ворота. Командиров. Таран. Радченко, передача, ні, Командиров не встигає. І тут м'яч виносять. Лещенко. Лещенко спроба завантажити. Знову аут. 10 хвилин всього, 10 хвилин залишається. І подивимося, що за ці 10 хвилин не зможуть накидати ще м'ячів у сітку воріт Golden Hurricane Legion. Бо поки що все виглядає начебто так, що можуть це зробити. Таран. Кравченко. Радченко. Дом, дом. Шире,
Лещенко. Командиров. Командиров віддав ліворуч. І назад. Ну, катає. Легіон просто банально катає м'яч. Кутовий. А ні, пропишу удар від воріт. Давай, лакість. На наш. На наш, на наш. Піджимайте, пацани хочуть вийти, пацани, піджимайте. Ахмед. Ахмед. Аут. Ахмед. Лещенко. Буде удар. Дідковський. Не пройшла передача. Радченко. В центр. Ахмед. Радченко корпусом. М'яч вийшов в аут. Дідковський, не вдалося, Альбузайді. Альбузайді зіграв егоїстично, і ось кутовий. Ахмед. Ахмед на Хайдера, повз ворота. Радченко. Ліворуч. Радченко. Кутовий. Що ми знімаємо цей тайм? Удар повз ворота. Ахмед, скидання, то. І може зараз буде контратака зі сторони Golden Hurricane. Ні, я думаю, її не буде. Радченко. Удар непогано. П'ять хвилин залишилось. П'ять хвилин зовсім трошки для... Ох, сім листає рахунок.
чи 6-0, я не знаю, я вже збився з рахунку. На 36-й минуті встречи з передачі Владислава Тарана гол забиває Владислав Науменко, що становиться 7-0 в пользу команди «Легіон». Давай, поднимай, давай, так. Тебе надо забить хотя бы одного. Видряпали м'яч. Панченко. Скинув тут командиров. Аут. Ліворук. Таран. На Панченка. Знову аут. Фаєз. Таран. І слабка передача. Занадто слабка передача. Пусті ворота. Пусті ворота. Кравченко. Робить рахунок 8-0. Альбу зайді праворуч. Хмет то. Фаєс. Радченко. Таран. Таран. Зараз хотів віддати Ахмет. Аут. Панченко. Радченко. Ахмет ліворуч на Альбу зайді Лещенко. Лещенко врятував. Один з небагатьох моментів, де Лещенко справді був вимушений зіграти, бо сьогодні Легіон повністю переграв Golden Hurricane. Скидка Ахмет. Панченко. Таран. І п'ятою хотів забити командиру. Панчес. Ні, не на наша, братани. Ну, блядь, 7 минут. Минута, блядь, Давай, давай, Снігку, давай, ти місто мене. Дай! Оп! Буде удар. Ох, поперечка. Панченко. Панченко прострілив, таран, ні. І не точно. На 40-й минуті зустрічі Олександр Дідков. Дев'ять нуль Легіон попереду. Аут. Дідковський. Альбу зайді. Скидання на Панченка. Панченко. Дідковський.
завершується зустріч між колективами. Легіон та Golden Hurricane з рахунком 8-0 перемагає Легіон.